Що можна і чого не можна робити під час НМТ? Цього року 240 хвилин тесту і 20 хвилин після перших двох годин, перед другими двома годинами буде у вас перерви. МОН видало вже перелік того, що можна і чого не можна робити. Ну, одразу скажу, виходити не можна, телефоном користуватися не можна. Їсти можна, годувати не будуть, маєте принести з собою. Правда, рекомендують приносити те, що не буде з різким запахом. Чи будуть там холодильники, невідомо. Тому, напевне, приносити з собою можна батончики. Користуватись книгами не рекомендують. Турбуються про ваше психічне там і таке здоров'я. Я не знаю, 240 хвилин тесту, що там може від вас залишитись, і хто придумав цю схему, ну, я сподіваюся, що у тих, хто придумав таку схему, просто не було іншого виходу з урахуванням всіх тих безпекових моментів, які нині переживає Україна. Що ще можна робити, чого не можна робити? Озвучити мені тяжко в 3 хвилини. Я щойно записав ролик, він монтується зараз на Ютубі, також буде продубльований в Телеграм-каналі. Підписуйтесь, знайте більше, знайте вчасно. Також запрошуємо вас на тести, на підготовку до НМТ ЗНО. Також будуть там різні варіанти запрошення, різні варіанти платних, безплатних, безоплатних. І напишіть, будь ласка, в коментарях, чи будете ви взагалі складати НМТ, як ви готуєтесь до НМТ, поділіться якимись лайфхаками, це багатьом цікаво. Я не знаю, як ви переживете ці 4 реально години, 4 години 20 хвилин. Мені по-людськи вас шкода, і я здогадуюсь, як ви будете писати 3-й, а тим паче 4-й предмет. Як це відобразиться на ваших результатах. Знаєте, з урахуванням того, що обіцяють тільки найвищим абітурієнтам бюджетне фінансування, ну, така схема, напевно, теж вплине на те, що багато студентів складуть ЗНО, НМТ, вибачаюсь, гірше, ніж могли би його скласти, якби не війна, якби не ось ця складна ситуація, яка, напевно, змушує органи влади запропонувати отаку модель 4 години і після 2 годин перерва в 20 хвилин. Сподіваюся, що діти чиновників залишаться в Україні і будуть вступати до українських університетів, а не вже придивили собі місце за кордоном. І діти цих чиновників будуть в рівних умовах складати ось таке тестування. 4 години і 20 хвилин перерва. Це включно вже з туалетом і всім іншим. Телеграм і Ютуб, шапці профілю, нам про це докладніше.